А пам'ятаєте, як в дитинстві ми залипали на всілякі мультики, і серед них був життя з Луї? На фоні інших анімацій він виглядав максимально звично. Товстуватий хлопчик, його батько-ветеран, мама, брати та сестри. Типу, нічого особливого, ще одна дитяча анімація про сім'ю. Але чомусь цей мульт не забувся. Хоч це і не той серіал, який перший спаде на думку, коли захочеш згадати дитинство з ностальгічним вайбом і передивитись улюблені мультики, але варто згадати про нього, і відразу виникає відчуття, що він відрізнявся від усіх інших, неначе звичайний сітком кінця 90-х, яких тоді на телебаченні була ціла тона. Але щось у ньому було незвичне і притягуюче. І це не просто слова, бо насправді життя з Луї – це не мульт для дітей, це автобіографія. І ще точніше, терапія Луї Андерсона, стендап-коміка і автора серіалу. Він буквально взяв власне дитинство, своїх батьків, свої травми і переніс їх у мультик. Але зробив це так, щоб ми сміялись, чи навіть щоб він сам міг сміятись. Я спробую провести вас крізь історію цього мультсеріалу, розблокувати спогади і довести, що це дуже нетиповий мультфільм, який із легкістю можна назвати геніальним. Навіть якщо ви дуже погано пам'ятаєте життя з Луї чи взагалі його не дивились, б'юсь об заклад, що після цього відео ви переглянете його залпом, бо те, що він приховує, вас, м'яко кажучи, шокує. Тож давайте розберемося, чому цей мультсеріал найдраматичніший із усіх мультсіткомів, чому саме батько запам'ятовується найбільше і чому життя з Луї геніальний. Історія створення. Якщо пригадати мульти, які крутили поруч із життям з Луї, то кожен згадає якісь свої, залежно від каналу. Думаю, більшість все-таки знайомі з Луї завдяки Jetix. Поруч крутили що з Енді, дітки з класу 402, Ей Арнольд та подібне, що прям навіює мальовку 90-х і має між собою схожий вайб. Або ж можна зайти з іншого боку жанру, а саме класичний сімейний сітком типу Сімпсонів, не дуже грубий і не зовсім дитячий. Але це все не про Луї. Важко віднести цей мульт до будь-якого з таборів. Там не було шаленої динаміки, абсурдних сюжетів чи провокацій. А основна зав'язка була максимально типовою, як от Луї приєднується до бейсбольної команди. І я розумію, чому дорослим цікаво дивитися цей мультсеріал. Ми ще до цього повернемось. Але чому ми дивилися настільки повільний мульт у дитинстві? Хороша загадка, ключ до якої сам Луї Андерсон. Луї Андерсон – це американський стендап-комік, який створив мультсеріал про своє дитинство. Але не все так просто. Щоб не душнити, я цікаво розкажу, хто це. Не скіпайте, це дуже важливо для оповіді. Тож почнемо спочатку. Луї був 10-ю дитиною у сім'ї і при цьому не останньою. Тут стає очевидно, що в таких умовах йому з раннього віку доводилось покладатися на себе. Тему батьків ми навмисно уникнемо і згадаємо трішки пізніше. Інформації про його раннє життя дуже мало. Відомо тільки те, що після закінчення школи, де його часто булили, він залишився там працювати консультантом для проблемних дітей. Андерсон обожнював розповідати історії і наводити приклади. Настільки, що одного разу поспорив із друзями, що виступить на сцені не гірше за стендап-коміка. І таки виступив. Жартував про свою сім'ю та про себе. Цей день змінив його життя, бо всі були в захваті від його гумору. Після цього він почав їздити з виступами по коледжах та маленьких клубах, аж допоки його не помітив Генрі Янгман. Дуже популярний комік на той час і взяв до себе в учні. Так почалась успішна кар'єра стендапера. Спробуємо з'єднати фактори, які я згадав вище, щоб зрозуміти, чому так полюбилась його комедія. Перше – велика сім'я, у якій він не отримував достатньо уваги. Друге – булінг у школі. Третє – робота з дітьми. Всі ці умови створили не ще одного грубого стендапера того часу, а навпаки, дуже м'якого і доброго коміка, який навіть ніколи не лаявся на сцені. Тобто через роботу з дітьми Андерсон знав, як працювати з публікою, а через булінг у школі робив це не через грубість, а за допомогою самоіронії. Словом, кар'єра йшла вгору. Він з'являвся в багатьох фільмах, товаришував з Джимом Керрі та Еді Мерфі, і в один момент випадкова фраза Андерсона в розмові з кінопродюсером Томом Вілхайтом стала переломною. Так, мені було б цікаво зробити щось в анімації. Хоча сам
сам він тоді навіть не надав цьому значення. Згодом Андерсон познайомився з режисером і продюсером Меттью О'Калаганом. В одній з розмов Луї сказав щось на кшталт: «Я б озвучив якогось персонажа», бо він вмів круто пародіювати голоси. Але коли мова зайшла вже за повноцінний мульт про самого коміка та його сім'ю по типу «Світ Бобі», Андерсон категорично відмовився. У його сценарії для стендапу ніхто ніколи не вносив правки. А знаючи, як працює кіно і мультвсесвіт, Не знаю, як в Африці, але у нас усі жінки багатим дістаються. Луї боявся, що почнуть змінювати його дитинство. На цьому історія могла б і закінчитись, якби не наполегливість Меттью. Він сказав, що поважає думку Луї, але згодом намалював кілька карикатур і показав їх коміку в кафе, пояснивши, що можна зробити мульт повністю під бажання Андерсона. Луї мовчки піднявся з малюнком, почав ходити по закладу і дуже кумедним голосом питати у відвідувачів: «Гей, мене звати Луї, це схоже на мене?» Люди сміялись і казали, що схоже. Після цього комік повернувся до розмови з режисером про мультсеріал. Була тільки одна проблема – батько коміка. Луї вважав недоречним показувати справжнього батька з його дитинства у дитячому мультику. До цього ми ще повернемося. Тоді Меттью запропонував згладити кути і об'єднати протилежний досвід: його власне щасливе і любляче дитинство та травматичне дитинство Луї. При цьому вирішили залишити характер батька коміка. Щоправда, ще до самого серіалу був зроблений пробний ролик. Взяли уривки стендапу Луї, де він пародіював себе в дитинстві чи своїх батьків, і наклали ці голоси на намальовані карикатури. Це була така собі тестова версія, щоб показати, як його гумор працюватиме в анімації. І от 1994 рік виходить різдвяний пілот у прайм-тайм на Фоксі. І що ви думаєте? Яка була реакція у глядачів? Не буду тянути. Мультсеріал показав найвищі рейтинги за всю історію анімаційних спецвипусків. Після цього замовили весь сезон, який крутили по суботах зранку. Концепція мультсеріалу. Попри велику конкуренцію анімації, шоу себе прекрасно почувало і набирало фанбазу. Воно сприймалось як щось дуже атмосферне і спокійне, бо сюжет завжди був простим. Всі епізоди першого сезону починаються з короткої оповіді самого Луї Андерсона. То він розповідає, як не любить мити підлогу, то згадує рибалку. І якщо розбирати цей прийом із режисерської точки зору, то це дуже правильно, оскільки цей монолог задавав темп і ідею серії. Типу, сьогодні ми поговоримо про сором та заздрість і так далі. Щоправда, у другому та третьому сезонах монологи замінили звичайною музичною заставкою. Let me tell you about my family. А далі вже починалась сама історія з дитинства Луї. Зав'язка завжди дуже типова і знайома нам всім. Сім'я їде на відпочинок, що Луї потрапляє у шкільний гурток, і розвиток конфлікту відбувається дуже повільно. Бо найсильніша сторона серіалу – це діалоги. Вони повністю побудовані на сарказмі. Зразу попереджаю, що мульта нема в укрозвучці, тому інколи я буду показувати уривки в оригіналі. We're not putting up lights this year. We're conserving energy. Who's yours? А інколи в тій озвучці, що крутили на Jetix, звісно, з українськими субтитрами. Когда я был маленьким, у нас не было подставок, приходилось держать елку по очереди. Саме ці саркастичні діалоги перепльовували в своїй складності навіть Дар'ю, оскільки тут не просто підліткове огризання, а буквально фехтування жартами і каламбурами. Але про гумор ми ще поговоримо детальніше пізніше. І ось, коли ми вже знаємо, про що серія і до чого вона йде, то дуже часто розв'язка виявляється максимально нетиповою для мультсеріалу. Ми звикли до двох класичних моделей: або в героя все в кінці виходить, або не виходить. У житті з Луї все набагато складніше, бо тут історії з реального життя. В серії першого сезону про День подяки малий отримує завдання виступити перед усією школою і розповісти, в чому сенс цього свята. Така ноша впала на нього через те, що він покусав дітей, які сміялись з його ролі індички у виставі. По допомогу з промовою Луї звернувся до родини. Все б нічого, але в сім'ї кожен трактує свято по-своєму, як і будь-яке інше торжество. Дорослі просто святкують по інерції,
комедії без глибокого сенсу. Сімейна сюжетна лінія завершується хеппі-ендом. Родина посварилась, але потім помирилась. І нібито от всі зараз розкажуть малому, в чому насправді сенс свята, і він підготує свій виступ. Але цього не відбувається. На відміну від інших мультів, тут ніхто раптово не стає мудрішим тільки тому, що у сім'ї запанував мир. Висновок мусить зробити сам Луї, і його висновок простий. Головне у цьому святі – гарбузовий пиріг. Ось таким чином будується багато серій. У епізоді, де Луї навчає комік, він взагалі вирішує піти від нього, бо образився. І це теж виглядає набагато ближче до реального життя, ніж до сценарної логіки для публіки. Тут майже немає повних хеппі-ендів. Є те, що вдається, і є те, що не вдається. Є те, чим доводиться жертвувати, і те, що ти зрештою отримуєш. Як і в реальному житті, щоб отримати щось класне, унікальне, треба трохи постаратись. Наприклад, знайти щось, чого тупо немає в наших магазинах. Стару фігурку з улюбленого аніме, або ту саму раритетну пачку покемон-карток, про яку всі мріяли в дитинстві. От саме для таких випадків і є Zen Market – сервіс онлайн-шопінгу з Японії, через який можна замовити буквально будь-що. Від аніме-мерчу і вінтажних ігрових консолей до японських смаколиків і побутових дрібниць, яких у нас просто не знайдеш. Все дуже легко. Заходиш на сайт Zen Market, обираєш товари з японських магазинів, додаєш у кошик, а далі вони самі все оформлюють, купують, пакують і відправляють прямо до тебе. До того ж, замовлення приходить за 1-2 тижні і справді надійно запаковане, тому тобі залишається тільки тішитись новенькій покупці з Японії. А якщо десь заплутаєшся, служба підтримки Zen Market завжди на зв'язку і готова вирішити будь-які проблеми, чи то питання про доставку, оплату, чи навіть пошук товару. А ще, якщо зареєструєшся за промокодом KAI, отримуєш 1000 єн на перше міжнародне доставлення. Тому якщо давно хотів щось з Японії, переходь за посиланням в описі. Взагалі у мультсеріалі немає образ. Усі персонажі показані в дуже м'якому світлі. Навіть задирака Глен, який настільки дратує своєю поведінкою, що тебе аж розпирає зсередини, з часом розкривається з іншого боку. В деяких епізодах нам показує, що він насправді травмований хлопчик, якому не пощастило з сім'єю. Щоб вам було зрозуміліше, що це за персонаж, то по архетипу Глен точно як Нельсон із Сімпсонів. І що цікаво, Луї навмисно завуалював всіх так, щоб ніхто себе не впізнав і не образився. Як бачите, у нього на цьому був своєрідний гіперфікс. Він хотів сіяти тільки добро. Але з часом деякі деталі почали випливати. Наприклад, в епізоді, де Луї навчається комедії в деякого коміка, який колись залицявся до матері Андерсона і дуже хотів її побачити. Виявилося, що це реальний комік Сід Цезарь, з яким у його мами був роман. Важливим є і те, що події у шоу відбуваються в період 60-х в американській провінції. Хоча сильного акценту на цьому немає, завдяки чому серіал і зараз актуально дивитись, сама епоха все одно відчувається фоном і задає вайб того покоління. Оця культура так званого просвітництва, де повоєнна криза наче й минула, але нестача грошей залишилась. Попри це, починається культ щасливої американської сім'ї, телека і бейсболу. І саме це чудово передає життя з Луї. Атмосферу підсилює і вигадане місто Сідернол, де живуть персонажі. Там кожен герой запам'ятовується. Наприклад, є серія, де божевільна мама Глена так накричала, що зірвала горло і не могла більше верещати на всіх. І тоді в місті стало настільки спокійно, що люди вирішили скинутись їй на лікування. Персонажі. Як же добре, що в мульті головних персонажів лише троє, а не як у Футурамі, де для кожного треба окремий блок. Отже, наше тріо – це сам Луї, батько та мама. Але спершу згадаємо кілька другорядних героїв. Їх умовно можна поділити на два табори – друзі Луї та його родичі. Із друзів окремо варто згадати Джинні Харпер. Це мила, впевнена дівчинка, яка часто бере ситуацію у свої руки і допомагає Луї. Вона захищає його від булінгу і ніколи не насміхається. У мульті між ними видно якусь симпатію. Щоправда, Луї дуже соромиться, бо вважає себе недостатньо привабливим. Був епізод, де він за допомогою бабусі пише Джинні любовного листа, або коли вони грали у виставі, він ніяк не міг її поцілувати. Але треба пам'ятати, що мульт побудований на дитинстві самого коміка. Тому ця дитяча симпатія з часом могла, так би мовити, змінити об'єкт зацікавлення. Ми бачимо, як Луї не раз закохується у старших, то вчитель,
вчительку, то навіть старшу сестру Джині, а сама Джині, у свою чергу, в новенького хлопця з класу. Зрештою, це все залишається просто досвідом, а між персонажами зберігаються теплі стосунки. Цікаво, що вже у 32 роки Луї Андерсон зустрів своє шкільне кохання, і вони одружились. Щоправда, хеппі-енду не сталося. Шлюб тривав лише 4 тижні. Це була його друга і остання дружина. А от щодо другого табору героїв, це брати і сестри. Вони у мульті з'являються дуже рідко. Зазвичай їх показують у кадрі навіть без облич, із спини або лише ноги. Вони завжди чимось зайняті і дуже рідко беруть участь у сюжеті. Усі, окрім наймолодшого, 11-ї дитини в сім'ї, брата Томаса Тода. Або, як у мульті, просто Томі. Саме з ним у Луї були найтепліші стосунки. У серіях він часто з'являється як молодший брат, якого Луї повчає або з яким конкурує. Тепер можна перейти до найцікавішого, до батьків і самого коміка. Почнемо з Луї, бо ми вже і так про нього чимало знаємо. У мультфільмі він дуже саркастична дитина, скілу сарказму якої позаздрив би навіть будь-який дорослий. Классическая машина. Знаешь, ее появление разрушило все шаблоны. Разрушены не только шаблоны, пап. Часто пасивний, і його візуальний образ це чудово підкреслює. Якщо є шанс уникнути чогось, Луї ним скористається. Але через відповідальність, яка з'явилась від нестачі уваги у великій сім'ї, йому все одно доводиться робити те, що треба. Він не завжди розуміє важливі речі, але продовжує діяти за інерцією. Допомагає дивитися за молодшим, дивується, чому батько дає лише $5 на подарунок, чи намагається збагнути, що таке смерть. Так, навіть такі теми піднімаються в мультфільмі, але поки не про це. Насправді цей персонаж чудово проєктує нас самих. Я довго думав, чому Луї настільки притягує. Чим старшим ти стаєш, тим більше впізнаєш себе в цьому малому. Якщо є можливість щось не робити, ми скористаємося нею. Але доросле життя таке, що бурмочучи і незадоволено зітхаючи, ми все одно це робимо. І це вже не дитяче, не хочу, а оте доросле треба. Піклуватися про рідних, піти на роботу, виконувати обов'язок, навіть якщо не хочеться. Це насправді дуже глибокий персонаж, глибокий своєю закритістю і тією любов'ю, яку він випромінює ненавмисно. Так, Луї як дитина часто партачить. То цукерку вкраде, то збреше, що він чемпіон із лижного катання. Але це все не зі зла, а з дурості. Він просто копіює батька, не розуміючи, через що потім страждає всю серію. Іноді йому сходить із рук, а іноді доводиться визнавати провину. Це той мульт, де ми не бачимо росту персонажа. Він вже виріс. Просто кожного разу потрапляє в нові обставини, які знайомі кожному з нас. Мама дуже близька до свого реального прототипу. Її теж звали Ора, і, мабуть, це найправдоподібніший образ матері серед усіх мультсеріалів. Вона добра, спокійна і з'являється тільки тоді, коли Луї вже не справляється. Часто вона буквально рятує ситуацію, як Deus Ex Machina. Наприклад, коли Луї вирішив стати режисером, пересварився з усіма і викинув відзняту плівку, саме мама її перемонтувала та показала Луї і його друзям, а іноді вона просто слухає. І це буває навіть важливіше, ніж будь-яка інша допомога. У серії, де Луї поцупив цукерку, все закінчиться так, що він наче й не винен, але все одно зізнається, і ніхто цього не чує, окрім його мами. Ора каже, що все почула і любить його ще більше саме за те, що він визнав свою провину. Або, наприклад, дуже тепла серія про День матері. Ора захворіла, і поки всі готують подарунок, Луї прибирає, готує, доглядає за нею і мучиться від того, що так і нічого не зміг купити. Бо, як я казав, він діє по інерції, бо ж подарунок необхідний на свято. І ця майже доросла відповідальність, знайома кожному з нас, не покидає його навіть у дитинстві. Але в кінці серії мама каже, що найкращий подарунок – це турбота. Та не тільки такими пасивними діями запам'ятовується цей персонаж. Дуже часто Ора бере все під контроль, як у серії з фільмом, де саме вона перемонтувала відзнятий матеріал і врятувала ситуацію, чи в історії про бейсбольну команду, яку таємно тренувала саме мама, хоча офіційним тренером був батько. Саме за таким принципом мама з'являється, коли Луї не справляється, і вибудовується її образ. І за цим справді приємно спостерігати. А ось батько – це взагалі окрема історія. У серіалі він показаний як ветеран війни, якому тільки дай привід
розповісти, що було під час Другої світової. В Енді буквально все зводиться до війни. Навіть коли його питають, звідки беруться діти, історія починається з висадки в Нормандії. Think of the father as an invading army, and the mother as, well, say France. The father storms the beach at Normandy, sending all of his troops on an amphibious loader. Some of the troops hit landmines, others get captured. Many go down in enemy fire. But if one little soldier manages to wriggle through, well, that's how you get a baby. Щоправда, його розповіді здаються настільки перебільшеними, що сприймається радше як народний воєнний фольклор, ніж реальні події. Взагалі, не раз у серіалі акцентують на тому, що в нього ПТСР. Він лякається різких звуків, гіперболізує спогади і викривлено сприймає реальність. Наприклад, у серії, де він рятує Луї від єнота, через кілька років він уже згадує, що врятував його від білого ведмедя. До речі, в третьому сезоні його навіть викриють на цих перебільшеннях, хоча рівень героїзму, який він проявляв, насправді не менший, просто героїзм був в іншому плані, так би мовити. Загалом Енді показаний як буркотливий грубіян, який, здається, не любить нікого, окрім свого Ремблера. Хоча навіть його він був готовий продати за $5000. What? $5,000? But Dad, you love that car. Well, I love your mother, but for $5,000, oh. Та він і сам часто каже, що краще вже назад в окоп, ніж з дітьми. Все, Ора! Санта ушел на пенсию. Но, Энди, я тебя записала Санта-Клаусом для сиротского приюта. Что? Лучше я снова на фронт отправлюсь. Але попри все бурчання, він завжди робить, що треба. Спочатку, звісно, пофектує саркастичними фразами, а коли програє, видає своє короне «я все чув». I heard that. Він ніколи не забуває і не забиває. Треба забрати маму, він поїде півштату, дорогою проклинаючи все на світі. Треба купити ялинку, стіпить зуби, але витратить останні гроші. І так постійно. Це той самий травматичний образ, який навіть боїться показати любов, але ти бачиш в подіях, наскільки він цінує свою сім'ю. Це той батько, якого хотів бачити Луї. Сміх крізь сльози. Як я вже казав раніше, гумор – це найсильніша сторона мультсеріалу, і не дивно, бо Луї Андерсон – комік. Майже всі репліки малого Луї сповнені сарказмом і здається, що він прямо якийсь цинік. Але по факту просто наслідує манеру спілкування свого батька. Саме їхні діалоги найчастіше стають найсмішнішою частиною епізоду. Покоя нет у той голове, что на себе несет корону. Что это значит? Значит, не наезжай на своих детей, а то можешь остаться без королевства. Это мятеж! Взагалі такий гумор дуже нетиповий для сіткому, тим більше для дитячої анімації. Він різкий, неначе сам образ батька чи Луї – це сетап, а просто рандомна фраза може прорвати вголос. І відверто, це складний гумор. У серіалі майже немає фізичних жартів чи класичних гегів. Все тримається на іронії. Мы вычистили машину, чтобы выставить на продажу, вылезали дом, чтобы выставить на продажу, и я понял, что пора действовать, иначе я могу обнаружить вывеску «Продается» на самом себе. Хоча, звісно, життя з Луї – це не єдиний мульт, який використовує саркастичного персонажа. Вже згадана Дар'я теж побудована на сарказмі, але форма зовсім інша. Дар'я навмисно цинічна і ніколи не виходить із свого образу. Луї ж, в свою чергу, наприклад, майже ніколи не спілкується так з своєю мамою. Тобто Дар'я – це типовий панк-образ підлітка, а малий комік – це радше незріле наслідування батька, принаймні в самому мультфільмі. Є ще один подібний серіал, який, напевно, може змагатися з життям Луї у плані діалогів. Це Доктор Кац. Їх об'єднує не просто саркастичний, але добрий персонаж, а ще й те, що Доктор Кац – це також мультсеріал стендап-коміків. Тільки от у чому нюанс? Це шоу для дорослих. Не тому, що там є щось, що не можна показувати дітям. Ні, а тому, що всі серії мають мінімум дії та максимум діалогів, які треба уважно слухати. Так само і життя з Луї, але вона навмисно націлена на дитячу аудиторію, яку несподівано сильно зацепив цей серіал. Проте справжній гумор почнеш розуміти вже дорослим. І це не так, як у губці Бобу чи що з Енді, де жарти розділені одні для дітей, інші для дорослих. Чи то його досвід роботи в школі, чи талант коміка, але Луї зумів змішати абсолютно непоєднувані типи гумору. І, чесно кажучи, за все життя я передивився безліч мультсеріалів, але це єдиний, який працює саме за таким принципом. Можливо, ви
згадаєте ще якісь дитячі мультики, які можна поставити поруч із життям з Луї? Напишіть в коментарях, цікаво перевірити, чи справді є щось подібне. Попри дуже хороший гумор, життя з Луї не боїться піднімати складні теми – любові, турботи, смерті. Я поясню на прикладі однієї серії, щоб ви краще зрозуміли, наскільки глибоко копає Луї Андерсон у дитячому мультсеріалі. 13-та серія другого сезону починається з того, що Луї отримує від бабусі светр на день народження. Мама нагадує, що треба написати їй листа подяки, але Луї все відкладає. Проходить день-два, Ора знову нагадує, а він і далі тяне. І от коли мама заходить у кімнату і починає плакати, Луї дізнається, що бабусі вже немає. Він не до кінця розуміє, що таке смерть, і вирішує знайти нову адресу бабусі, щоб відправити вже написаного листа. Спочатку питає в батька, той каже, що бабуся тепер у Бога, а Бог, мовляв, всюди, але точно не в її будинку, і не в їхньому, і не на вулиці. Потім Луї йде до пастора, а той каже, що бабуся на небі, але адреси в неї нема. Далі він питає в равина, у послідовників індуїзму, навіть у фанатів скандинавських богів і хіпарів. Все доходить до того, що Луї починає всюди і всім зачитувати свій лист до бабусі. Це лякає директорку, і вона викликає маму, думаючи, що хлопчик важко переживає смерть рідної людини. Коли вони намагаються йому пояснити, що таке смерть, Луї каже, що вже знає всі релігії, перелічує все, що почув, але зізнається, що все занадто заплутано. Мама зрештою пояснює, що бабуся назавжди залишиться в його голові та серці. І це лише сюжетна лінія Луї. Паралельно розвивається історія батька, якому доручили виголосити промову та переживання Ори після смерті її мами. Ці сюжетки не менш драматичні, раджу глянути цю серію самому. Повірте, навіть знаючи сюжет, вона того варта. Життя з Луї ніколи не скочується в драму, але завжди тримає мінорну планку, закриваючи її гумором. І виникає питання, чому ж так сумно, якщо це мультсеріал про коміка? Все діло в справжньому дитинстві Луї Андерсона. Біль – це і є гумор. Я думаю, ви вже помітили в цьому розборі мультсеріалу деякі дрібнички, які я десь згадував, але не розкривав до кінця. Булінг, майже повна відсутність братів і сестер у мультсеріалі, мало інформації про дитинство Андерсона, трепетне оберігання власних сценаріїв і складні стосунки з родиною, і це не просто так. Мультфільм «Життя з Луї» лише наполовину автобіографічний, бо багато речей було навмисно пом'якшено або змінено. Пам'ятаєте, я згадував, що Луї вважав недоречним показувати справжнього батька зі свого дитинства у дитячому мультику. Річ у тім, що його батько, якого також звали Луї, був алкоголіком, який часто бив дружину та старших дітей. На молодших, а саме Луї та Томі, він зривався криками. Мені довелося пом'якшити образ свого батька, бо я хотів створити шоу, яке сім'ї можуть дивитися разом із дітьми. Я прагну приносити людям радість, а злий батько нікому не приносить радості, казав комік в одному з інтерв'ю. Режисер Меттю О'Каллаган запропонував Андерсону створити мультсеріал, який стане для нього терапією, поверненням у дитинство, яким його хотів бачити комік. Луї погодився і почав писати листи своїм покійним батькам, яких не розумів, але любив. Це була не перша його спроба відпустити дитячі травми. Не меншу славу, ніж мультсеріал, принесла автобіографічна книга «Дорогий тату. Листи від дорослої дитини», а згодом і «Хей, мам». Образ батька в мультсеріалі дійсно взятий з реальності. І характер, і ПТСР. Луї Вільям Андерсон, батько коміка, воював в Другій світовій і після повернення важко переживав наслідки. Саме через це він зривався на рідних. Луї молодший у своїх книгах не виправдовував його, а намагався зрозуміти і пробачити. Він усвідомлював, що це його батько та іншого не буде. Тому у мультику залишив його таким, яким він є, просто додав любові, якої самому бракувало. Образ мами був ближчим до реального. Ора була люблячою, терплячою жінкою, яка намагалася втримати сім'ю попри складні обставини. Комік не розумів, чому вона це все терпіла і часто питав про це у своїх листах. Насправді, у 60-х така ситуація була дуже поширена. Період бейбі-бумерів поєднав наслідки війни та початок нової епохи технологій та достатку. Луї довго ображався на братів і сестер, які іноді його дражнили, а частіше були просто байдужі. Найближчим для нього був наймолодший брат Томі, з яким він залишався близьким і в дорослому віці. Після його смерті Луї переживав дуже важкий період у житті. Також він любив і своїх бабусь.
Життя з Луї – це не просто мультсеріал для дітей, це буквально мрія і дитинство самого коміка. Терапія, яка дозволила йому легше переживати свої дитячі травми, але Луї Андерсон ніколи не вдавався до образ чи висміювань. Навпаки, навіть найгірші моменти він сприймав як досвід, що з часом приносив добро. Він неодноразово казав, що за характером меланхолійний, але завжди буде дарувати людям усмішку і дітям, і дорослим. Мультсеріал отримав 2 премії Еммі та 3 роки поспіль вигравав Humanitas Prize за сценарій, ставши рекордсменом. Та, на жаль, зміна політики Fox зіграла проти. Канал вирішив, що серіал про 60-ті вже застарів і час дати зелене світло екшену. Так все закінчилось на 3 успішних сезонах, хоча й казали, що вся команда щиро любила проект і не погоджувалась з керівництвом. Але, можливо, це було і на краще, оскільки Луї Андерсон справді знайшов зцілення від своєї травми. Він не хотів заробляти на анімації. Навіть в інтерв'ю казав, що це важка робота, яка забирає купу часу і приносить мізер. Це складний, але унікальний серіал, який поєднав гумор і дитячий біль. Життя з Луї назавжди залишився у пам'яті кожного, хто його подивився, бо він ішов іншим шляхом. Не звинувачувати і травмувати далі, а пробачати і відпускати внутрішні болі. Луї Андерсон помер у 2022 році, забравши із собою його відому комедію «Через біль». Якщо вам сподобався детальний аналіз мультсеріалу «Життя з Луї», поставте вподобайку та напишіть коментар. На вивчення матеріалу пішло чимало часу. Підтримайте фінансово, як це роблять ці люди, і до зустрічі!